Ну, я ось довкола Форменюка стою. Ну, щоб він не скочив, він каже, має права. Спускатися в діжурку зайошити, бо діжурка нічого не зробила. Діжурка сидить, зайнята. Говоріть, будь ласка, я що відбулося? Поліція, ну, держить, вибиває з мене, я повісти. Чому у вас тече кров? Я ж знаю. От вони мене, оперативники били мене в кабінеті. Чи є тут присутнім людина, яка вам наносила пошкодження? Ні, коли вам це зробили? Ну, назвіть. Вот. Подожди, подожди, Сань, зараз зайду, бо тут є журналісти, часу. Тут же всі комуністи. Що? Около часу. Так, у вас десь є внутрішній біль? Да, у мене я інвалід на второй, третій. Ну, після побиття у вас є десь точки, де вам болить? Тобто десь витяг він може. Ну, десь, ну, на торі, ну, около 12 верхніх кишки. За що вас затримали? За що вас затримали? Ну, об'являють, що я, ну, ограбив кого-то. У вас є родичі, родина? Да, не хочуть сообщати, ну, моїм родственникам. Давайте я зараз повідомлю. Ну, так у мене там документи. Родичі не знають, що повідомлюється. Ну, так у мене документи рюкзаки. Ну, просто там. Ви можете назвати, коли зараз. Зараз його слідчі повідомить його родину і правозахисника, безоплатного адвоката. Чудово. А чому він побитий, скажіть, будь ласка? Чинив опір під час затримання працівником кордону. Я не помню, не чинив опір. Затриманий за розбійний напад. Наніс тілесні ушкодження, да, потерпілий. Є постраждали, потерпіли. Да. Я оперативний співробітник, не скажу вам, де він зараз знаходиться. Є заява, ну, заява ви затримували є. Його, є. Да? Я не затримував. Якщо є заява, повинен бути жили, потерпілий. Ви ж там були. Я вже тебе не затримував, я приїхав, ти вже був затриманий. Ну, так я був не побитий, ви мене побили тільки що в кабінеті. Ви тільки що говорили, що у вас задержали. Здесь людей нет, ви утверджаєте, що здесь людей є. Ну, так ви присутствовали при этом просто. Я нигде не присутствовал. Да. Вас при затриманні побили чи вже нет, в кабінеті? Ні, в кабінеті прям. Тобто в Дарницькій поліції? Да, в Дарницькій поліції, да. Скажіть, який це поверх? А на якому поверсі? На третьому етажі, ну, не помню. Ну, ми зараз на четвертому. 322-й, грубо кажучи. 322-й. Ви пам'ятаєте прізвище? Правоохоронця, який з вами так поводився. Ну, якщо їх поставити, я можу опознати. Ви можете далі, ваше прізвище ім'я. Ковальчук Олександр Сергійович, Житомирська область, город Новоград-Волинський. Не надо спішити. Ще раз на камеру, дуже чітко. Проживаю. Ні, ще раз фамілія, ім'я. Ковальчук Олександр Сергійович, проживаю в Житомирській області, город Новоград-Волинський, Житомирська область. Спасибо, представтесь ви, пожалуйста. Будь ласка. Опорповажний відділ Федеральної поліції Фіщук Юрій Юрійович. Дуже вам дякую. Будь ласка, дотримуйтесь справи, які дотримуйте. Швидку вже викликали, все буде нормально, зміводять. Дякую, що ви надали допомогу. Але ж чином ніяких не буде протизаконних дій. Але в нього є забої. Я розумію, через те я вже викликав швидку, через чергову частину, вона приїде, оглянути, ви підійшли. Добре. Дякую. З цією людиною розберуться.